Відповідальна фракція Народного фронту, яка в усьому підтримує коаліційний уряд, все ж таки звертається до деяких наших колег з інших фракцій, які роблять гучні заяви і перекладають внутрішньофракційні проблеми на іншу, на здорову голову, що все ж таки ми будемо підтримувати кожного міністра, який відповідально ставиться і професійно працює на своїй роботі. І все ж таки хочу нагадати, що міністр Абромявичус підтримував ідею щодо приватизації і розпочатку процесу приватизації великих підприємств для того, щоб подолати політичну корупцію і зупинити розподіл сфер впливу на деякі державні підприємства з призначеннями своїх голів туди. І тоді треба підтримувати і голосувати за приватизацію і розпочинати цей процес. Дякую.